Шевченко, мама моя, мій чоловік, моя донька. 24-го, коли почалася війна, 5 годин ранку мені прийшло повідомлення. Ну, я не повірила, я те повідомлення просто змахнула. Ну, ще думаю, трошечки поспати. Приїхали в Макарів, в Макарові. Всюди багато людей. Банкомати, заправки. Ну, ми розуміли тепер уже, що почалась війна, але не знали, ну, думали, ну, день-два і закінчиться. Ми залишились там, і чоловіка брат завіз в Маковище. І так ми там сиділи, зрозуміли, що мама у нас можливості приїхати забрати немає. Нікого не впускали, нікого не випускали, розстрілювали техніку, розбивали машини. Не знала, як мама. Просила в людей, щоб приходили, наглядали. Добрі люди приходили, надивлялися. Приходив Андрій, сусід, тобто через городи, приносив матері там картоплю, водичку доставав, тому що електрики нема, нема води, нема їсти. А вже 11 числа він написав, шукайте зелений коридор, пишіть, хай бабу Надю приїжджають, забирають, приїхали, згоріла хата. От так ми знали, що в 11 числа у нас нічого не залишилось. Я сама була, я собі, але я ходила, я собі помаленьку вийшла, у мене курочки були, ще котики, собачка був. Саме страшне 11 березня. Я встала утром, коли я десь часов 11 вже було дня, вийшла я у веранду, ось така у мене веранда була, ось там ово. Дивлюсь, їде колона, а потім він кричить, чую, він сюди ще під'їхали, а сюди магазин у нас там. І він кричить, дивіться, вон танк, вон, дивіться, танк полетів. А я дивлюся ж в вікно. Я ж без внимання, що це ж той танк, де буде їхати до мене у двір. А потім він кричить, вон ще один горить уже, воно горить один. А то наші танки горіли, наші хлопці горіли і танки горіли. Я вийшла, сюди в кухню. У вікно глянула, дим такий величезний. Горить хлів з дровами, а тут уже підходить до хати. Як я забігла в хату, назад з хати не можу вискочити. Воно все горить, ці двері горять, цей шифер горить, стріляє. Я вискочити не можу, і я в хаті стою, у кухні стою. Я якось вискакиваю, давай, а воно така балка, яка перекладається. Двері. Щось оторвалося і щось у голову. Щось таки вискочила на вулицю. Вискочила я на вулицю, дивлюсь, і хлів вже горить. Я вже не знаю, що мені робити і що мені казати. Я вийшла там, сіла, та й плачу. Серце-то не житло, я все поворола, нічого не було. Не було в чому передягнутися, де люди добрі, а далі не передягнуться. 1 травня, в той же самий день, я приїхала, ми приїхали всі разом, маму я забрала. Ну, це було саме страшне. Це все було саме страшне. Ну, я тут виросла, я тут прожила. Те, що доживали, те, що старалися. Нічого не залишилось. Дуже любила сама. Любила свою хату і дуже любила все тісто, тому що мене все тісто було, я житною, все було моє. Буде дім. Ви серйозно? Спасибо вам велике. Дякую вам за вашу добру справу, що ви допомагаєте людям, що ви гуртуєтесь. Хотіла зустрітися з вами, з такими чудовими, прекрасними людьми, які допомагають нам, які знову надали нам бажання жити і жити в рідному домі, на рідній землі. Дуже вдячна вам.
У нас все є, в нас є де жити. Ми всі живі. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо.